Українка Еліна Світоліна виграла третій турнір WTA в кар'єрі. 19-річна харків'янка відстояла свій титул чемпіонки тенісного турніру в Баку. У фіналі Еліна знову виграла, цього разу здолала сербку Бояну Йовановську 6-1 та 7-2. Другий титул на турнірі в Атланті виборов Джон Існер. У фіналі американець просто знищив ізраїльтянина Дудіселу. Власне, в суперника не було шансів. Існер на 25 см вищий і сповна використав свою перевагу. На його рахунку аж 15 ейсів. 6-3, 6-4. Існер став п'ятим американцем, який виграв цей турнір. А Оцела знову поступився. За свою кар'єру ізраїльтянин двічі виходив у фінали турнірів ATP і двічі програв. Уперше це трапилося ще 2008 року, коли в Китаї він поступився Енді Родіку.